Я вітаю всіх, хто дивиться нас по телевізору і тих, хто може бачити нас завдяки інтернет-просторам. І я нагадую, що телекомпанія «Вітер», CBN, продовжує марафон, який називається «Непереможний вітер». Ми кличемо до нас людей, які володіють інформацією з першого джерела. Тобто наша ключова головна мета, аби ви володіли даними, відомостями, тими, які не вигадані, не підкинуті вам, а які мають факт існування. Отже, в нашій студії зараз Євгенія Шустер, це помічник голови військової обласної адміністрації Андрія Райковича. Вітаю вас і дякую за можливість спілкуватися. Розумію, що зараз у вас клопотів чимало. Хочу сьогодні, якщо це можливо, поговорити про речі, які стосуються кожного з нас. Можливо, це не там військові речі, але вони дуже важливі. Про, наприклад, продовольчу безпеку. Аби не було паніки в людей, вони не бігли скуповувати все підряд. Про те, чи маємо ми запаси на випадок, якщо перестануть привозити нам якісь речі з інших областей, про, скажімо, запаси бензину і таке інше. Тобто про можливість функціонувати в межах території безперебійно. Отже, про їжу, магазини, те, що я бачу на власні очі, все, слава Богу, стабільно. Які перспективи? Дівчата, здравствуйте. Я вам дуже вдячна за те, що ви працюєте, дуже вдячна за те, що ми вночі з вами переписуємося і працюємо. І через вас хочу подякувати всім нашим колегам-журналістам, навіть ті, хто багато пишуть, за те, що зараз ми підтримуємо ось цю всю інформаційний простір і допомагаємо людям все одно жити. І одне одному допомагаємо. Це перше. Друге, я хочу сказати, щоб ви розуміли, що ми перейшли площу, так би мовити, ми волонтеримо в облдержадміністрації, але навіть ці всі дефініції, вони зараз абсолютно ні до чого. Просто є завдання, ми його повинні всі виконувати. Стосовно харчів. Ми люди з гарним чорноземом, наша область, ми з гарними аграріями, з гарним достатком вміємо господарювати. І наше завдання зараз, і таким його ставить Андрій Павлович, і керівництво, і всі керівники території це розуміють, ми повинні мати певний продовольчий запас як для своєї області, і безумовно повинні зараз зробити усе максимально можливе. Ми на перетині шляхів, ми в центрі, ми, не хочеться говорити тил, а ми дійсно, ми з центру України, з самісінького, і ми, безумовно, повинні зробити усе можливе, і робимо, повірте, всі, від найменшого такого маленького села до обласного центру, робимо все для того, щоб були нагодовані всі переселенці, всі біженці, а повірте, вони цього, десь я фотографії такі викладала, що на дошках в тих місцях, де вони знаходяться, вони пишуть «Харків'яни, спасибі, Крапівницький». Так я вже, мене колись це дратувало, Крапівницький, а зараз ми вже раді тому, що вони пишуть «Спасибі, Крапівницький». Тому це щодня. І щоночі, я вам і так кажу, це завдання стоїть особливо гостро. Запас повинен бути не лише харчів, запас повинен бути медикаментів. Це важливо. І ми зараз починаємо розуміти, буквально я біжу, прибігла до вас, Андрій Павлович проводив нараду з провідними головними лікарями області, для того, щоб всі мали чітке розуміння і чіткі можливості, гуманітарні коридори, слава тобі Богу, почали працювати. Люди можуть їхати і до нас. І це люди дуже зранені, і душею, і фізично зранені. Бої йдуть. Ви бачите, що велика територія України під боєм. І це жорстокі, варварські ракетні удари. Тому наші всі наші медичні заклади, особливо де є хірургічні бази, де ургентні наші лікарні, де вони не були, і районні, і обласна, і всі, що знаходяться в обласному центрі, вони мають бути готовими прийняти певну кількість, не певну, а скільки буде, лікар ніколи не відмовиться допомагати. Всі мають бути готовими це робити. І ми вже готові це робити. Тому певні запаси, і кисень, і живлення енергетичні – це зараз все стратегічні речі. З приводу пального – так, нелегко. Але у нас не лише пальне для того, щоб достатньо нормально функціонували і рейсові автобуси, потихеньку відроджуються там, де їх не було.
І ті, що працюють в великих містах, міські, всередині міста перевезення, і ті, що працюють на волонтерських засадах, тому що дуже велика частина комунального транспорту працює, так скажу, на оборону. І їм треба кланятися цим нашим водіям. Тому і це теж зараз, я не можу сказати, що це все падає з неба, але все одно певний ось цей стратегічний запас, він формується і він буде. І не треба бігти. Дуже прошу, звертаюсь до всіх жителів, до всіх кропивничан, до жителів усіх міст і сіл, маленьких і великих. Українці – люди хазяйновиті. Зараз дуже діляться тим, що треба відправити в гуманітарні конвої. Спасибі. Певний запас є і для продовольчий запас має бути і на території, по всякому в житті може скластися, він теж є. У нас працюють дитячі садочки, певна частина, він теж має бути, і для лікарень теж має бути. Тобто кожна позиція зараз, вона на контролі, вона вивіряється, вона доповідається кожного дня. І ще від нас ніхто голодний не поїхав на територію області і навколо. Немає голодних. І ніколи, я так думаю, і ніколи цього не буде. Дай Боже. Тому, Ірина, да, дай Боже, все нормально. Область – це велика територія, і в нас величезна протяжність. Чи сьогодні налагоджена логістика? Ви вже трошки почали про це говорити, але тому що, ну, скажімо, там гострі стани, апендицит, пологи, щось іще. Чи мають сьогодні люди можливість переїздити з точки А в точку Б? По-перше, мають можливість. Сьогодні, коли були головні лікарі, був і пан Ярошенко, він головний лікар, да, екстреного, центру екстреної медичної допомоги. Є певні, навіть домовилися, що якась та певна кількість транспорту, вона буде сконцентрована в провідних лікарнях, щоб швидко можна було діставатися. Коли Андрій Павлович говорив, він запрошував перед тим 2 дні, запрошував фармацевтів, тому що люди почали нарікати, дуже піднялися ціни. Певних там видів медикаментів. Немає медикаментів, особливо тероксини, з інсулінами налагодили. З тероксинами теж там замінники підуть, теж потихеньку починають працювати і ті заводи, і київські заводи, з Харковом складніше, але постачальники з'являються, це все налагодиться. Але поставлена і така задача, щоб там медикам якраз, щоб не бігали люди, дитина захворіла, от дуже висока температура, куди вона тобі, коли вже військовий, комендантська година, куди мама побіжить, в яку аптеку, не побіжить. Значить, швидка має спрацювати так, щоб мама викликала її, сказала, що у моєї дитини ось там, ось так і так, чи в хворої людини, чи в старенького когось, та будь-кого. Щоб швидка все-таки доїхала і довезла її до лікарні. Ось це теж таке завдання стоїть, і нас запевнили, що так і буде. Про посівну. Весну не зупинить ніхто, і навіть ця орда. Ні, особливо, да, особливо у нас в центрі України на таких гарних землях голова адміністрації поставив це завдання і сказав: хлопці, дівчата, ми вперше ось будемо за ось ці всі роки, ну, наше покоління, так і чуть старше покоління, буде сіяти під час війни. Щоб там не було, а вона ж земля ж вона покличе. Тому надзвичайно стоїть завдання, воно поставлене. По-перше, безпека хліборобів. По-друге, щоб їх, щоб були ті хлібороби, були ті механізатори і фермери, які вийдуть в поле, які це зроблять, щоб це, так би мовити, не залишилась техніка без господаря. Всі ж до рушниць кинулись в перші дні. Так, так, так. По-друге, ми, до речі, до цього ми сьогодні говорили з заступником голови обласного центру зайнятості. Він сказав, що потреба в таких працівниках є. Це означає, що можна залучити, можливо, безумовно, тих людей, які безумовно переїхали. Можливо, хтось буде переїжджати. Ми про це зараз говоримо. І дійсно, Вікторія, підніміть це питання. Це хорошо, що ви його покликали. Я думаю, що будуть брати, будуть запрошувати на роботу, ну, такі механізаторські професії, інженерні професії, хліборобські професії, тому що сіятися треба. І ще не просто, от тільки що буквально я слухала Андрій Павлович з кимось по телефону, я собі вухом, ну, журналіст мені ж не помре, чую, що він каже: ви ж подивіться, треба правильно сформувати, що сіяти, в чому буде потреба. І знаєте, оці ж, ми, ну, власне, я зі свого досвіду знаю, коли дуже врожайні роки, то потім
ну, бувають менше врожайні роки. І це все треба зараз якось одне з одним поєднати з нашими можливостями, з нашими потребами, що сіяти. Але аграрії готові йти в поле. Так. Так, комунікація, ну, то, голови. Якщо ви вчора, вибач, я тебе, Настя, перебив. Ви вчора бачили Херсон, який під такими стражданнями, вони поїхали сіяти з прапорами. Як ми можемо тут, коли над нами більш-менш спокій, як ми можемо не вийти в поле? Безумовно, всі вийдуть в поле. Комунікація з іншими головами ОДА. Значить, щоденна комунікація, схвалити Бога, у нас є месенджери, є лінії, ми налагодили, це щодня, абсолютно щодня. Голова відкритий, він і вночі відповідає, ми всі тут. Це по-перше, по-друге, у нас ніхто не відмінив, у нас є абсолютно зум-конференції, кожен керівник території, а їх тепер, я навіть і не звикла до цього, а їх тепер 49-50, кожного слухаємо, які є питання. Питання різні. Хтось підняв із перевізників ціни там між двома селами, і не на 5 гривень, а в 3 рази вище. То, ну, ви знаєте, як Рикович балакає, да? У нього тепер оце слово «військовий стан» і що можна примінити при цьому, дуже коротко. І це абсолютно правильно. Керівники повинні розуміти, і бізнес повинен розуміти. Якщо там подорожчало це пальне на 5 гривень, ну, то й підніме на 5 гривень той квиток, але не більше. Але хвалити Бога, абсолютно в міжміських перевезеннях, по-перше, вони трошки оживають, по-друге, там ніхто там на якісь там такі захмарні ціни не підняв. Не відчуваєте на територіях, ви правильно сказали, сьогодні 40 злишком, як вам сказати, перетягування одіяла на себе. Ну, там, наприклад, хтось має якісь речі, якими міг би поділитись, не робить цього. Чи єднання, братерство маємо ми в області всюди, від краю до краю? Знаєте, як я вам скажу, ну, кожен, як так вочка, чи як той, він охороняє так, свою територію. Він охороняє свою територію, і це вже добре, це вже добре. Але, ну, я думаю, що зараз, от зараз така обстановка, вона така і управлінська, і така вона зараз по вертикалі йде, що якщо хтось не розуміє, то він швидко зрозуміє, що і як треба робити. Відмов жодних ми не бачимо. Трошки, може, десь є навіть більше. Трошки, хтось, знаєте, як хтось біжить, залишу трошки для себе. Так, да, то, ну, так, ну... А те, що стосується от блокпостів, було велике дискутивне питання, в тому числі серед голів громад, багато хто говорив, що ми не хочемо прибирати блокпости на в'їздах до наших маленьких сіл, бо це єднає наше маленьке село. Хлопці сторожують, дівчата носять їм пиріжки і так далі. Але є інша сторона цієї медалі. Інша. Вона була, ця інша сторона медалі. І, безумовно, одразу в перші... Це чисто людське. І це нормально. Цей порив, він був, треба захистити своє село, свою сім'ю, свою хату. Вони є, по-перше, багато хлопців, які пройшли вже 14-й рік. Є афганці ще, є ще ті діди, які, знаєте, о, які. Безумовно, вони клали ті мішки, як могли, тягли все, що могли. От, але ж потім, коли війна жорстко зайшла вже на Україну, да, вона зайшла, то, безумовно, армія побачила, біженці пішли, потоки техніки, пішла така логістика, вона ж різна пішла ця логістика. І безумовно, ну, всі люди в погонах почали говорити, це треба зробити правильно. Да, був ажіотаж, Райкович прийшов і заборонив блокпости. Та ні, їх треба було вибудувати правильно, їх треба було розумно, грамотно. Я скажу оце слово, грамотно, щоб вони і захистити могли, і не завадити тому, що має бути на трасах і як воно має вирішується бути. Вирішується військові. Так, так, так. Коли проїхалися, подивилися, і ви ж, можливо, чули, буквально вчора чи позавчора я дивилась у міністра внутрішніх справ Монастирського, він сказав, наскільки їх стало менше, скільки їх залишили, і тому воно зараз збудовано, а не дай Бог щось, а не дай Бог якесь вороже вторгнення, вони вже так, оці ключові пости так уже сформовані, що вони зможуть швидко, як я вже знаю це слово, рекогносцировка. От як воно має бути, як вони мають закрити траси. Дай Боже, щоб не прийшлося. Да, я вам дуже дякую Боже. За розмову з нами і сподіваюся, що і в подальшому будете тримати дівчата, нас в курсі, я тільки щоб хотіла щось сказати, не сказати, да, щоб здогадок було менше. І всім сказати велику подяку. Ці дітки у нас стали героями, ці 120 діток, що ми вивезли, наші водії комунального, я їх так називаю, водії комунального звичайного мирного громадського транспорту.
це герої, не менше воїнів. Так. Прийде час, я в це вірю. І я сама вам прийду і розкажу, і ми їх покажемо. Євгенія Михайловна, якщо можна, скажіть два слова про діток взагалом, про діток сиріт, що ніхто в Україні діток не роздає, не всиновлює зараз і так далі. Жорсткий контроль, якщо вони якимись групами від'їздять за межі України. Дуже жорсткий контроль. Ось ці діточки, які приїхали до нас, інтернатівські вони частина, вони були з документами і вони були з вихователями. А приютівські діточки, вони в чому були, в тому їх і посадили в автобуси, і наші водії їх тримали. Вони няньками були у них, розумієте? І вони приїхали. Ми все робимо для того, по-перше, щоб вони були нагодовані. Найкращий педіатр Кропивницького Ольга Андріївна Мороз. Ой, Боже, Мороз. Да, вона сама визвалася, вона сама туди ходить, вона за ними слідкує, за цими дітьми. І вони від нас поїдуть і нагодованими, і від такими, знаєте, вони трошки відійшли душею, у них є заняття там на дистанційці у старших. Вони дуже хороші діти, вони наскільки душевні діти. Якщо у них в мирній Україні знайдуться опікуни, це буде, мабуть, найкраще, за що страдає вся Україна зараз. Тому вони доглянуті, але у них буде, шлях буде далі, не буду казати як і куди, але вони, безумовно, вони поїдуть ще в такі більш, можливо, такі віддалені спокійні. Хоча де вони зараз? Дякую вам за розмову і чекаємо від вас інформації. І спасибі, що ви відгукуєтесь, тому що це зараз дуже важливо, щоб не лякали одне другого, а чули якісь реальні факти, які найголовніше мають спокій і порядок. Це теж дуже великі чинники в перемозі. Так, спасибі.